Результати боротьби зі злочинністю в обласній прокуратурі підвели підсумки роботи за минулий рік. Рівень зареєстрованих кримінальних правопорушень на Прикарпатті, кажуть, удвічі нижчий від загальнодержавного. Зокрема, зменшилась кількість умисних вбивств і тяжких тілесних ушкоджень. Та при цьому побільшало крадіжок. Утім, така тенденція простежується по всій країні. А от протидія корупції бажає бути кращою. Розповів прокурор області Владислав Братюк і про те, що за скандальним фактом виділення посадовців коштів на лікування та житло відкрито кримінальне провадження. Триває розслідування. Правоохоронці наголошують, бюджетні кошти нині під особливим контролем. Всі на цих чомусь речах керівники, які мають можливість розбіжатися, думають, що тут треба заробити. Мало того, що мізер цих коштів. Та й що ще їх виконувати там не на 100%, то взагалі нічого не залишиться. Тут у цих питаннях я безкомпромісний і однозначна позиція кожного, я знаю, керівника правоохоронного органу, ми не будемо дивитися ні на посади, ні на що. Вкрав наш буде сидіти, як казав, персонаж. Держава не в тому стані. І ми всі не в тій стані, що ми можемо собі дозволяти, що все на сьогоднішній день розмовляти руками і говорити, а, то таке, то небагато там чогось зловживали, або не таке, ні. Кожен, що посіє, той пожне. За останній час в області відбулося значне скорочення працівників прокуратури, всього 152 посади, з яких 90 оперативних. А крім того, відбувся відбір керівників та працівників у місцеві прокуратури. Претенденти, за словами Владислава Братюка, проходили конкурс у декілька етапів. У підсумку про посадах залишилося чимало колишніх кадрів. Все тому, відзначає прокурор, що показали високий рівень знань. Всі конкурси відбувалися, ви знаєте, перші три етапи у Львові, і потім комісія, яка складалася з працівників і прокуратури, і народних обранців, депутатів, рекомендувала генеральному прокурору на призначення людей, які за фаховими знаннями, загальними знаннями, рівнем психологічної і загальної підготовки, а також з морально-діловими якостями, найбільш були придатні для цієї роботи. Під час прес-конференції прокурор прокоментував і резонансну справу розбещення неповнолітніх осіб арабами. Каже, наразі триває перевірка своєчасності дій і заходів правоохоронців щодо даного інциденту. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.